І міст обвалився на трасі Київ-Одеса. Рух в напрямку столиці перекритий, за інформацією поліції Черкащини. Інформація про постраждалих уточнюється. А поліцейські області забезпечують рух автомобілів в реверсному режимі. Що ж, дякую вам за ваші коментарі, за ваші повідомлення. А дякую за те, що з нами перебуваєте, за те, що стежите за нашим ефіром, дивитесь нас. Ну і, звичайно, донатимо Збройним силам, не забуваємо, друзі. І залишаємось поруч зі своїми близькими, тому що наша увага, наше тепло їм дуже потрібне. Хочу побажати вам гарного вечора, сподіваюсь, він мине без російських тривог і без повітряних ударів країни-агресорки по нашим містам. Так само передають синоптики, що може бути сьогодні гроза до кінця доби. Тому, друзі, якщо плануєте вечірні прогулянки, візьміть з собою парасольку про всяк випадок. А ми з вами побачимося завтра у цій же студії рівно о 13:00. За кілька секунд тут опиняться мої колеги Юлія Боднар і Сергій Одаренко. Побачимось.